тому що лється кров нашому, серце нашої країни в Києві. І безперечно, що вся звинува, все звинувачується не опозицію, а тільки влада. Тільки один президент має до того причетність. Він міг не допустити силового такого стану, що сьогодні вчинилося. Люди хай буде розійшлися. Але людей не треба стріляти прямо в голову, прямо в серце. Якщо ти вже хочеш його зупинити, то стріляй по ногах. Де людина може бути калікою, але вона ще з цього вийде. І вона, може, тобі буде ще потрібна в нашій Україні. Але багато сьогодні синів і дочок полягло за наші з вами свободу, я би так сказав. Тому що вони відстоюють наші права. Ми, здається, нам тут добре живеться, ми тут маємо кращі зарплати, нам тут, нас тут ніхто не рухає, але за ними порухають і нас усіх, тому що ви українці, ви патріоти. І сьогодні з болем, жалем у серці не можна навіть дивитися і мовчати. Сьогодні наш патріарх засудився і сказав, що за таку владу, за таке військо ми припиняємо молитву. І від сьогодні наша церква не молиться за таку владу, хоч ми маємо молитися за добру владу. Ми цілий час за них молилися, вони не почули стогну народу. Вони ніколи не звернулися, а вони все праві. Не може людина бути все права. Я не правий, патріарх не все правий, не правий і папа римський. Але людина себе вважає цілковито правою, це не може так бути. І сьогодні вся кров лягає на одній людині, а якщо не один, то на тому плані, яке сьогодні угрупувало, захватило цю владу в руки. Не опозиція рветься до влади, тому що вони мало причетні, вони не могли навіть зупинити народ, який дійсно вже йому всякі межі перейшли, і людина просто озвіріла. А що людина озвіріла робить, це ми сьогодні і бачили. Але звідки звірство у тих, які стріляли так у наш народ? Я думаю, що це також є причетність і нашого сусіда, тому що коли зловили одного стрільця цього, то він все ж таки мав під камуфляжем форму іншої, тобто сусідньої держави. Ми ж з тим народом братаємося, любимося. Багато нас тоді і по-російськомовно розмовляють. Хіба ми не розуміємося, нас є час товкують один з одним. Але ми, нам повинні проповідати любов, доброту, але не те, що стається і сталося сьогодні. І дай Боже, що воно зупинилося, тому що кожна людська жертва і кожна людська життя є вище всякої влади. Тому що що людина може дати взамін за власну душу? Та нічого не може дати, тому що весь світ є нічого проти людського життя. Але це не розуміє сьогодні ні президент, ані ті, які дають такі злочинні накази. Пам'ятайте, що зло завжди буде наказом. І зло буде завжди переможене добром. І Господь, ми навіть вчора дивилися по телебаченню, як той дим був відвернутий від людей, а йшов в сторону тих, які таке безчинство творять. Дуже шкода, що сьогодні від нас, з нашої громадності, відійшло стільки гарної еліти, гарних людей, істориків, як передали сьогодні по телебаченню. І сьогодні багато в них зупинилося серце через цю кулю бандитську. Тому-то я би хотів, щоб ми помолилися, не бійтеся називатися українцями. І я би хотів, щоб ми разом зараз стали до молитви за ті жертви, а пізніше ще за здоров'я тих, які відстоюють всі наші права з вами. Ми не маємо інколи сили, змоги поїхати, але робимо на місцях те, що ми можемо. Благословен Бог назавжди і по всім час, і навіки вічні. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй.
Сину і Святому Духові. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, влади, попрости беззаконня наші, святий зелянься, істини немощі наші, імені Твого ради. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас лукавого. У Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Духами спочили праведників, душі рабів Твої спаси упокой, і прийми їх до блаженної жизні. Коло Тебе, чоловіку любче, оселях Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають. У покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіку любець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих. Самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і навіки віки, амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога весім не породила, мого лише спастися душі її. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, молимося, душі спочивши рабів Божих.